Музеїв книги в Україні лише два. Один із них – у вежі Острозького замку. Він налічує 1500 стародруків. За історією книги і не тільки до Княжого містечка їде усе більше туристів. Причому не тільки наші сусіди, як було раніше, там Волинська чи Тернопільська область. Ми говоримо про те, що нині у нас є і Одеса, і Харків, і Чернігів, і Дніпропетровськ. Про розвиток друкарства саме розповідають одеським 6 і 11 класникам. Від екскурсії княжим містом вони у захваті. Замок, да, это очень впечатляюще. Но сам город, он исторический, очень духовно, он даже по энергетике мне как бы подходит. А история связана с разной культурой. Это очень круто. Візит одеситів на Волинь керівники групи пояснюють стисло і влучно. Історія нашої України починається тут. Туристам цікаве не лише княже містечко, а й околиці. Найпривабливіший маршрут – Острог Межиріч – Новомалин. Останній пункт – це майже зруйнований Новомалинський замок. Тут були і з Києва, і з Житомира, і з Луцька, звідки завгодно. Кожного року приїздять люди, особливо літом, це наплив. Кожні вихідні я тут і провожу екскурсії. Найбільше цікавляться цією п'ятикутною капличкою, яка найліпше збереглася з усього замкового комплексу в Новомалині. Але за історією і мальовничими краєвидами доводиться їхати жахливим бездоріжжям. За цю дорогу обіцяють урешті взятися. Ми домовилися з службою автомобільних доріг, оскільки дана дорога вона якраз є у відданні цієї служби, про розробку проєктно-кошторисної документації. Це перший крок для того, щоб потім можна було цю дорогу включити і подавати для того, щоб отримати кошти на проведення її ремонту. Посприяти у тому, щоб дорога від Острога до Новомалина перестала відлякувати туристів і не була об'єктом щоденних нарікань місцевих, пообіцяли і обласні посадовці. Поза як хочуть бачити тут більше мандрівників. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».